На трасі Миколаїв Благовіщенськ стався аварія, травмувалася дитина. Муніципальний баскетбольний клуб Миколаїв програв другий матч поспіль. Доброго ранку, в ефірі новини на UA Миколаїв, у студії Володимир Степанов. На Миколаївщині внаслідок аварії травмувався 8-місячний хлопчик. Дорожньо-транспортна пригода сталася на 109-му кілометрі автодороги Н-24 Миколаїв-Благовіщенськ. Дитина знаходиться у лікарні. За той час на місце події прибула бригада Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Дитину негайно транспортовано до найближчого лікувального закладу. Це міська лікарня міста Южноукраїнська. Була потрібна медична допомога фахівців, і на місце події, в місто Южноукраїнськ, приїхали фахівці обласної дитячої лікарні. Зараз стан дитини нестабільний і важкий. Дитина знаходиться на апараті швидкої вентиляції, штучної вентиляції легенів, і стан її нестабільний, тому зараз приймаються усі необхідні дії для того, щоб стабілізувати дитину. Тільки після цього буде вирішено питання про подальшу тактику лікування. Біля повороту на Южноукраїнськ водій «Опелю» не впорався з керуванням та з'їхав у кювет. Машина перекинулася. Про обставини автопригоди розповіла речниця Нацполіції Антоніна Лашта. В салоні авто, крім водія, перебували ще двоє дорослих та немовля. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди серйозних травмувань дознав лише 8-місячний хлопчик. Наразі він перебуває у лікарні. Водій, 32-річний пасажир автомобіля та мати дитини від госпіталізації відмовилися. Відомості про події внесені до журналу єдиного обліку за статтею 286 Кримінального кодексу України. Наразі встановлюються всі обставини події та призначено ряд відповідних експертиз. Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» зазнав другої поспіль поразки на старті сезону в українській суперлізі. Після програшу у матчі з Запоріжжям підопічні Віталія Чернія не набрали залікових балів у виїзній грі з новачком дивізіону «Прометеєм» з міста Кам'янське. Корабели першими відкрили рахунок у грі зусиллями важкого форварда Кервіна Брістола, на що інший американський легіонер, розігруючи команди з Кам'янського Ренді Кал Пепер, вже за декілька секунд відповів своїм влучним дальнім пострілом. Після цього Прометей і надалі намагався відірватися у рахунку, але Кервін Брістол та Олексія Дедеран скорочували відставання. Перша ж чверть закінчилася з рахунком 34-32 на користь господарів. У другій чверті господарі майданчика продовжили регулярно вражати кільце корабелів точними триочковими, завершивши чверть з показником 10-12. Це дозволило команді з Кам'янського піти на велику перерву з 13-очковою перевагою 63-50. Намагання миколаївців принаймні скоротити дистанцію не мали успіху і у третій та четвертій 10 хвилинках. На результативну гру Антона Деведюка, Давила Роббі та Олексія Дедерана господарі відповіли ефективністю Макса Конате та Ренді Калпепера, які на двох набрали 50 очок. У підсумку – перемога новачків Суперліги «Парі-матч» з рахунком 115-86. Я вважаю, що ми у першій половині дуже добре рухався м'яч. Ми грали командно, але показали жахливий захист. Тобто пропустили 63 очки, а у другій половині ми вже збилися більше на індивідуальні дії. Але я вважаю, наш рівень майстерності не такий, як у Прометея, тому нам потрібно працювати і грати більш командно. Погодився з Віталієм Зотовим і наставник Миколаєва Віталій Черній. Ми сьогодні грали без організації. Організація як захисту, так і нападу. Збились дійсно, що, як Віталій сказав, що на індивідуальні дії, коли командний захист губився, або не встигав один за одним. На змінах, на підбираннях, звісно, опускаються руки. Але виправдань тут не повинно бути. Але я, як тренер, розумію, у чому причина цього, і постараємось все це виправити. Головний тренер Прометея Карлікс Мужнієкс говорить, команді протягом матчу не вистачало терпіння, через що виникали епізодичні провали у захисті. Є така річ, що ти повинен вміти з терпінням грати ці 24 секунди у захисті. Так, а інколи і у нападі. У нас цього терпіння не було. Ми хотіли перехопити, куди стекти весь час. І, звісно, супротивник все ж таки має багато класних гравців, і вони були гарно готові до цієї гри, і нас одразу карали за це. Потім трошки перелаштовувались. Зрозуміли, що сьогодні не буде легкої гри, і результат поступово йшов так, як він повинен. Як планували, як хотіли. Так і він почав рости на нашу користь.
Наступний матч «Корабели» зіграють 17 жовтня. У першій домашній грі сезону команда Віталія Чернія побореться за перемогу з іншим новачком – харківськими «Соколами», які зазнали вже 3 поразок у чемпіонаті. З цим самим суперником зіграє і «Прометей», але на виїзді і раніше – 11 жовтня. Володимир Степанов, новини на Суспільному, Миколаїв. На цьому ранковий блок новин завершено. Оновлений випуск дивіться о 13:30. Гарного дня!